Тримати під вартою ще 2 місяці. Суд продовжив запобіжний захід екс-розвіднику Роману Червінському. До 15 вересня військовий буде у СІЗО. Адвокати планують подавати апеляцію. Під час слухання у справі захист просив відводів судді та прокурора. Адвокати вважають їх упередженими. Обидва клопотання суд відхилив. Натомість прохання прокурора задовольнив. Той просив продовжити тримати під вартою Червінського, а також зробити слухання закритим. Пояснив це можливим витоком воєнних таємниць. До того, як слухання закрили від преси, Роман Червінський встиг повідомити, що до спецоперації, в якій він брав участь, причетне військове командування. У своїй доповіді він посилався на слова допитаних свідків у справі. Колишньому військовому інкримінують перевищення службових обов'язків під час операції з викрадення російського літака. За версією слідства, його дії призвели до російського ракетного удару по аеродрому Канатове улітку торік. Підтверджують всі свідки, командир військової частини Сіменюк теж його допит там є, він підтверджує, що я добив йому, він добив Ганищику, Ганищак добив Залужному, було рішення, були документи, вони лежали прокурор, слідчий протягом року. Не можуть зрозуміти, чи був цей документ, і тому я знаходжусь тут. Близько 2,5 тисяч автівок допомогли сховати від ворога харківські волонтери за рік війни. Маскувальні сітки плетуть від початку бойових дій на Сході. За цей час напрацювали власну формулу ідеального маскування. Їх вироби легкі, добре пасують до природних кольорів і не псуються. Якість маскування власних виробів волонтери перевіряють із повітря за допомогою дронів. На одному з таких випробувань побувала наша Оксана Нечипоренко. Харківські волонтери шукають замасковані об'єкти з повітря. По центру об'єкта, які замасковані в полі. Саме так волонтери перевіряють якість виготовлених ними маскувальних сіток, тестують кольори та висоту, з якої їх помітно. Цього разу випробування відбуваються у надскладних умовах посеред поля. У полі дуже складно, тому що об'єкти маскування вище трави. Тобто їх видно, в принципі, з горизонту. Якщо ти маскуєш під деревами, в лісопосадках і прочих, там воно можна заховати легше, тому що дерева вище об'єкта, який ти ховаєш. Виробити сітку з будь-чого не найкращий варіант, каже волонтер Борис Редін. Маскувальним сіткарством він займається з 2014 року. Каже, тут важливі не лише кольори, а й матеріали. Вона легка, вона не намокає, не тримає вологу, вона не гніє. Крім того, ми її робимо полупрозору. Це не випадково і це не економія матеріалу. Якщо ви подивитесь на гілочки дерев, вони теж полупрозорі. Танки, БМП, БТР, це бліндажі, це окопи, це склади боєкомплектів, ну і таке інше. Практично все, що необхідно маскувати, все використовується завдяки оцим маскувальним сіткам. Нині волонтери сплели сітки для степу та лісу. У кожній враховано сезон, місцевість і барви. Є вироби з ефектом 3D, що допомагає змінити форму предметів. Невеличкий боєкомплект всередині і було замаскована вже іншою маскувальною сіткою, яка потребує більше трудозатрат і більше матеріалу. Якість маскування власних виробів Борис Редян порівнює з сітками НАТО. Ті виготовлені фабрично та через особливості української війни їх застосування неефективне. Подивіться, якими плямбами нанесені кольори, бачите? Насправді, і вони весь час повторюються. Це приводить до того, що сітка стає впізнаваємою. За останній рік волонтери виготовили 60 тисяч квадратних метрів сіток. Такої кількості вистачить на укриття від ворожих очей 2,5 тисяч автівок. Як по мені, це взагалі ні про що. Тобто я хочу робити, ну, хоч би за квартал стільки, розумієте, а краще за місяць. Чому? Бо потреби величезні, сітка дуже-дуже потрібна. Волонтери потребують не лише коштів на матеріали, а й вільні руки, які допомагатимуть виробляти маскування для українських військових. Оксана Нечипоренко, Харківська область, 5 канал. Підробіток на канікулах. У Кропивницькому школярів та студентів запрошують долучитися до громадських робіт, які ініціювала місцева влада. Разом із комунальниками діти доглядають за благоустроєм міста. Вони поливають дерева, косять траву і прибирають зелені зони від сміття. Працю школярів оплачують. Нині в трудові загони записалися вже 50 підлітків. Як діти допомагають наводити лад у рідному місті, бачив Володимир Іванченко.
Восьма ранку, а цим підліткам не до сну. Засукавши рукави та з граблями наготові, прийшли навести лад у молодіжному парку. Насправді дуже подобається ця робота, бо я часто гуляю в парках і мені подобається те, що можу робити ці парки, сквери гарнішими та чистішими. 15-річна Оля не байдикує, а ретельно згрібає скошену траву докупи. Бере участь у прибиранні, щоб зібрати гроші на свою заповітну мрію. Я займаюся барабанами. В принципі, для цього я і пішла сюди. Один із факторів. Бо я хочу собі накопити на барабанну установку 1015. В мене вже зібрано 5. Школярів курують комунальники. Важкою фізичною працею їх не обтяжують. Зазвичай залучають до прибирання парків та скверів від сміття і опалого гілля. Перед робочою зміною підліткам роздають необхідний інвентар та рукавички. Працюють вони лише по буднях, упродовж 4 годин із перервами на відпочинок. Переселенець із Краматорська Богдан каже, навіть втомитися не встиг. До того ж заробив гроші бабусі на подарунок. Там у Краматорську в мене був приватний сектор, там доглядав за тваринами, косив сіно, рубав дрова. Ця робота не здається мені такою ж важкою. До громадських робіт залучають підлітків із 14 років. Однак за умови, що ті не скаржаться на здоров'я. Зарплатню дітям сплачують із міського бюджету. Сума за законодавством залежить від віку трударів. Підлітки від 14 до 16 років отримують 2340 гривень за 10 робочих днів. Старші – по 1600. Це будуть кишенькові гроші, діти їх будуть тратити туди, коли вони вважають. Зараз влітку у благоустрої дуже багато роботи, і діти допоможуть їм навести лад в нашому місті. Буде чистіше. А діти, ви знаєте, у кожного своя мета. Хтось прийшов дійсно допомогти місту, когось мама заставила. Але, ви знаєте, діти дуже добре працюють. Міська влада планує залучати школярів до громадських робіт до кінця літа. Охочих попрацювати розподілили в 4 робочі черги. Дати тимчасовий підробіток влада готова більш ніж 200 підлітків. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Позбавитися стресу за допомогою екстриму в Одесі місцеві скелелази навчають охочих альпінізму, але не лише заради спорту, а щоб позбутися страхів чи стресів. Наскільки затребувані тренування і чим зацікавлюють людей, дізнавався Олександр Волочан. На місцевому скеледромі нині велелюдно. Одні прийшли натренувати своє тіло, інші – побороти свої страхи. Але одні та інші донатять кошти на ЗСУ. Олександр прийшов на тренування зі скелелазіння із сином. Каже, хоче бути йому прикладом у всьому, тож мусить побороти свій страх висоти. Мені і до зараз трошки страшно буває от на горі. А так? Стараюсь не думати про страх, просто лізти вгору і все. На відміну від батька, Артемій швидше приборкав свої страхи. Мені було все легко, руки і ноги. Я дивився вниз довго. Валентині порадила спробувати займатися екстремальним спортом психологиня. Каже, що подолати страх, треба зосередитися на процесі виконання вправ. Мені психолог радить не думати. Ось це і допомогло. Ти коли лізеш, у тебе, окрім куди руки, ноги, діти, ніяких думок немає. Допомагають подолати страхи і вчать майстерності скелелазіння досвідчені тренери. Марія у цьому спорті 10 років здобула спеціальну освіту і каже, їй приємно допомагати людям не лише займатися спортом, а й опановувати себе. Найголовніше, якщо у людини є саме страх, це коли людина, наприклад, лізе вже далі, якщо момент паніки, обов'язково треба спуститись вниз. Ну, це краще, ніж змусити себе далі лізти. Тоді людина спокійно спускається, вона відчуває, що вона в безпеці, і наступний раз вона вже пролазить набагато більше і краще. Родина переселенців із Херсону прийшли на скелейдром, щоб позбутися тяжких згадок про окупацію. Батько маленької Вікторії каже, хоче, щоб дитина взагалі забула про війну. Бомбят ще в Херсоні громко, але я цього розбоялася. В Одесі дівчинка захопилася скелелазінням та вже робить спортивні успіхи. Лізла на 5-й етаж. Спочатку руку праву, ногу праву, потім ліву ногу.
потом гуляли, а я лезла себе спокойно. Нужно очень много энергии отдавать, но в принципе мне нравится сейчас вот так людям объяснять, видеть их прогресс, вот даже как этого ребенка, в принципе, он 2-3 метра пролезал, а сейчас он почти до конца стенки. И также приходят люди, которые вроде бы как даже вот у нас занимаются кто угодно, там из парашютов прыгали, все равно первый раз многим страшно. И вот людей к такому привести, подготовить, объяснить им, они потом на вторую тренировку, они уже лезут до конца, преодолевают страх. Як вдячні ЗСУ, що можуть дозволити собі займатися спортом та іншими захопленнями, всі учасники тренувань вносять свої донати на потреби Збройних сил. Влаштовуємо розіграші тренувань, таким способом заохочуємо людей, тобто за донат на ЗСУ там від 50 від 100 гривень людина може там задонатити і там написати коментарі. Потім серед цих людей ми розіграємо безкоштовне тренування. 15-метровий скеледром в Одесі доступний для всіх охочих щодня. Олександр Волочан, Сергій Іщенко, Одеса.